Вітаю, 17 на годиннику, час телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. У Миколаєві правоохоронці припинили діяльність злочинної групи, яка займалась підробкою паспортів громадян України, а також закордонних паспортів. Операцію спільно розробляли прокуратура Миколаївської області, управління Нацполіції та Служби безпеки. На сьогодні затримано 6 осіб. Серед затриманих начальник відділу з організації оборони і мобілізованої роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради Олександр Кондратів. Слідством встановлено, що він має подвійне громадянство – України та Росії, а його син є громадянином та військовослужбовцем Збройних сил Росії. Зловмисники формували для замовників цілий пакет підроблених документів, необхідних для оформлення паспортів, довідки про несудимість, ідентифікаційні коди, свідоцтва про шлюб тощо. Проведено більш ніж 20 обшуків, вилучено 75 печаток і штампів, зокрема посольства України та Республіки Казахстан, Молдови та понад 100 незаповнених бланків державних установ, валюти, а також зброю. Вже встановлено, що вказані особи займались підробкою документів майже 10 років. Задокументовано 30 епізодів злочинної діяльності. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. У Новопетрівському дитячому садку, що у Снігурівському районі, скандал. Батьківський комітет звинувачує завідувачку дитячого садка в некомпетентності та вимагає відсторонити жінку від посади. Відносини з'ясовували в актовій залі того ж навчального закладу, але присутні були не всі. Зібрання ініціювали батьки дошкільнят. Вони кажуть, не дитячі пристрасті навколо дитячого садка – це результат незадовільної роботи завідувачки Тетяни Хоменко. Вона не старається добитися щось для дітей. Їй, як вона мені сказала в кабінет, я до неї прийшла, вона каже, я сиджу в кабінеті, мені все одно, що з вашими дітьми. Як таке може казати завідуюча? В дитячому садку за списками навчається 42 дитини. Вони розбиті на дві групи – молодшу та старшу. За словами батьків, останнім часом їх почали зводити, хоча на кожну групу є по одному вихователю та по одному помічнику. Група в нас була зведена в лютому місяці, зведена. Я так і не бачила розпорядження про те, чому група зведена, на якій підставі вона зведена. Я не бачила наказу про те, що я є вихователем групи зведеної старшої і молодшої. Я розумію так, що повинен бути наказ. Після перевірок райдержадміністрації та відділу освіти в кінці минулого року завідувачці було винесено догану та позбавлено премії. Я теж працювала в дитячому садку, два рази підряд уходила і верталася, тому що дуже тяжко з Тетяною Іванною працювати, людина не може організувати роботу і вимоги ставить не такі, як потрібно, все треба, щоб її під каблуком бути. За словами селян, це далеко не всі нарікання на професійну діяльність завідувачки. Висловити їх більше і зібралися люди у дитячому садку. Але Тетяна Хоменко на захід не прийшла. Кажуть, захворіла. Тихонько, я розумію вас. Я все розумію. Ну, нема чоловіка зараз. Що ми робимо? Ми проводимо наші збори. І чи ми будемо її... Як я вважаю, якщо немає завідувачої, про що ми будемо балакати? Виконуюча обов'язки сільського старости Валентина Касапа спробувала зв'язатися із Тетяною Хоменко телефоном. Під час розмови завідувачка садка всі звинувачення в свій бік спростовує. Слухайте, ви не знаєте, Валентина Васильівна, яка брехня, які поклепи. Зрозуміло, і оцінюйте це як хочете. Я Сергію Миколаївичу доповідала про свій стан здоров'я. Він зафіксований ще з якого числа, але я проводила на роботу ці дні. Проходила, тому що треба було працювати. На ім'я голови ОТГ Сергія Пересунько місцеві відправили на одну скаргу на Тетяну Хоменко. Так кажуть, той на них не реагує. Відмовився він будь-що пояснювати і нашій знімальній групі. Тож поки що питання щодо відсторонення завідувачки або спростування звинувачень в її бік залишається відкритим. Селяни планують зібратися ще раз, коли завідувачка одужає. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Там минулої доби була тиша. Російсько-окупаційні війська дотримались угод та не обстрілювали позиції Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Впродовж минулої доби режим повного припинення вогню російсько-окупаційними військами дотримувався у повній мірі. Обстрілів наших укріплень не зафіксовано.
Українські військовослужбовці продовжують неухильно дотримуватися оголошеного з опівночі 5 березня всеохоплюючого перемир'я та Мінських угод. Ситуація на лінії розмежування сторін перебуває під надійним контролем наших захисників. Сьоме місце посідає Миколаївщина у рейтингу захворюваності на туберкульоз. На 100 тисяч населення 55 уражених інфекцією. Аби протистояти хворобі, сьогодні у центрі міста відбулася акція «Зупинимо туберкульоз разом», яку міське управління охорони здоров'я організовує щорічно до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Примісінько в центрі міста розташувався невеличкий фургончик. Сьогодні там кожен охочий абсолютно безкоштовно мав можливість пройти флюорографічне обстеження. Серед бажаючих Ірина, яка крокувала від стоматолога. Жінка – мати двох дітей, працює у салоні краси, тож часто контактує з людьми, тому і намагається слідкувати за своїм здоров'ям. Треба йти в лікарню, треба вистояти чергу, а тут сьогодні такий от випадок, мимо прохожу, і тут таке збиття. У нас люди обращаются в данный момент к медицинской помощи только, ну, уже по необходимости, так как сейчас боятся. А Ігор Радулов йшов на роботу, але побачивши пересувний флюорограф, вирішив пройти обстеження. Каже, до стану здоров'я ставиться відповідально, тож робить знімок грудної клітки кожного року. Таким чином піклується не тільки про себе, а й про своїх близьких. Йшов на роботу і смотрю, амбулаторія з флюорографії стоїть, думаю, треба зробити. Прохожу кожен рік флюорографію і мотивую своїх знайомих, друзів так же само слідувати тому ж принципу. Туберкульоз – інфекційне захворювання, передається повітряним шляхом. Від цієї хвороби не захищений ніхто, кажуть лікарі. Туберкульоз, на жаль, не вибирає між бідними, багатими, заможними. Туберкульозом хворіють всі. Але ж основна маса, яка якби найбільше вразлива, це так називаємо групи ризику. Це люди, які хворіють на сахарний діабет, люди, які вживають алкоголь, люди, які вживають наркотики, люди, які мають послаблення імунітету, ВІЛ-інфіковані. Лікарі та волонтери запевняють, туберкульоз виліковний, але для цього його потрібно вчасно діагностувати. Аби зменшити ризик ураження, варто дотримуватися простих правил. Правильне питання, прогулки на свіжому повітрі, здоровий сон, в принципі, це те, що може уберечити туберкульоз. Аби пройти флюорографічне обстеження органів грудної клітини, потрібно всього лише кілька хвилин. Особисто я вже можу спати спокійно. Наталя Забезнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві розпочнеться міжнародний боксерський турнір пам'яті 68 героїв-десантників. Змагання приймає спортшкола «Надія». Спортивне свято триватиме 3 дні. Офіційна частина стартує сьогодні о 18:00. У матчі відкриті українці змагатимуться з білорусами. Ці змагання відновили у 2014-му, а до цього їх не проводили 27 років. Цьогоріч на ринзі зійдуться збірні України, Молдови та Білорусі. Прихильники боксу побачать новий формат турніру, де абсолютно всі спортсмени зустрінуться між собою. Бої триватимуть до 3 раундів. Переможці отримує так званий Кубок Миколаєва. Переможець заробляє 2 бали, переможений 1 бал. І команда, яка не виставила бійця у цій ваговій категорії, баранка – 0. І з цих балів складається сума і виявляється команда переможець. Окрім боксу, глядачам покажуть акробатичні номери, виступи музичних і танцювальних колективів. Кошти від продажу квитків організатори витратять на благодійність. Реабілітаційний центр, де состоятся дети, это дети с синдромом Дауна и дети с синдромом ДЦП. То есть им нужна беговая дорожка, я заезжал к ним вчера, им нужен велосипед, там детский, именно тренажерный. Программа настолько будет разбавлена, что это будет не один только будет бокс. Это будут выступления, это будут песни, танцы, акробатические выступления наших спортсменов. Будет очень хорошее шоу. Докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Поки на все добре.